But for now, let's take some more questions or comments. Чи є в когось якісь запитання? Чи потрібна вам якась відповідь, на яку ми не дали? Так. Велика сумма – это сколько? Нам выписал доктор средства на $250. Что значит средства? Лекарство выписал на $250. Выдали лекарство без оплаты. Не получится ли потом, что страховая даст счет, то есть пришлет билл? Извините, На эти пожалуйста. вопросы вам лучше всего даст ответ ваша страховая компания, и все всегда очень индивидуально. Это зависит не только от страхового плана, но и от самой клиники, в которую вы обратились, и от того доктора, которого вы обслуживаете. Поэтому там много факторов влияет. For those who came to the US after October 1, the Medicaid program has stopped and will not resume, is that right? На сьогоднішній день це призупинено, але не повністю відмовлено, не повністю скасовано. Тобто ми все ще чекаємо на рішення держави з приводу того, чи будуть надалі надаватися українцям бенефіти чи ні. Це має, сподіваємось, статися через місяць, найближчий місяць. На сьогоднішній день, так, на Medicaid можуть розраховувати лише вагітні жінки або діти віком до 18 років. Більше ніхто. Якщо вам з якоїсь причини GFS надало Medicaid і ви приїхали після 1 жовтня, ці готові до того, що потім вам може бути виписан штраф від них же. І повернення грошей і коштів, ви повинні будете зробити. Ну, тобто, будьте до цього готові. Це не обов'язково, що воно може статися, але це може статися, бо це протизаконно, бо ви зараз не маєте на це права. To add is if you need to enroll in the marketplace now because you're not eligible for Medicaid now, but you become eligible for Medicaid sometime in the future, you can cancel your marketplace plan and enroll in Medicaid. Это очень важно, то, что она сказала. Если вы в течение года начинаете зарабатывать менее, чем 1600, например, на одного человека в месяц, ваша ситуация с работой изменилась, вы потеряли работу, либо возросли ваши расходы, то вы можете отменить свой marketplace страховку, свой выбор, и обратиться за страховкой Medicaid. При условии, что государство уже выдало решение на то, что вы имеете право на эту медицинскую страховку. То есть, если вдруг так выходит, что государство наконец дает нам Medicaid, разрешение на Medicaid, тогда да, вы можете отменить ту страховку, которую вы приобрели на рынке, и податься на Medicaid. То есть те люди, которые приехали после 1 октября, только беременные женщины и дети до 18 имеют право на эту страховку бесплатную. Остальным, даже независимо от доходов, пока нужно выбирать платную страховку. Стосовно медичної страхівки метро, вона просто не надає можливість її мати круглогодично, лише на якийсь один випадок. І якщо у вас є запитання, краще, звичайно, зв'язатись з Молі, бо вона зможе вам надати повний обсяг інформації стосовно медичних страхівок будь-яких. Це все, нагадую, безкоштовно. Її допомога безкоштовна. Вона не бере за це грошей, просто допомагає. Дивись, тут ще запитання. Це стосується українців, які прибули рік тому? Як нам зараз бути, ті, хто приїхав раніше? Це стосується усіх випадків. Якщо у вас закінчується Medicaid, якщо ви заробляєте більш, ніж вам Medicaid може дозволити, для тих, хто приїхав до 1 жовтня цього року. І також це стосується всіх, хто приїхав після 1 жовтня. Будь-яких українців це стосується, будь-яких людей навіть це стосується, по будь-якому статусу. Якщо ви зараз не можете мати безкоштовну медичну страхівку Medicaid, то звертайтесь до Молі, вона вам допоможе знайти відповідно до вашого здоров'я, відповідно до вашої ситуації, відповідно до кількості людей в вашому домогосподарстві і загалом вашого доходу і таке інше. Якщо ви отримали якогось листа від Medicaid, тобто зараз ви маєте Medicaid і отримали листа на Interium Form,
Це форма оновлення вашого Медікейду. Обов'язково заповніть його повністю і відправте їм, причому в електронній версії і в роздрукованому на їх звичайну пошту. І після того краще ще й подзвонити, нагадати, бо інакше у вас її заберуть. Якщо ви переїхали до іншого штату, то вам потрібно всі бенефіти, які ви отримаєте в нашому Огайо, відмінити, а там поновити. Поновити ви їх зможете, бо якщо ви приїхали до 1 жовтня цього року. Самостійно вона закриється, але якщо ви всей цей час будете продовжувати користуватись тими бенефітами, то вам після того може прийти гігантський штраф і навіть кримінальна відповідальність. Тому ви зобов'язані повідомити GFS про те, що ви або відмовляєтеся, або хай вони закриють, бо ви переїжджаєте до іншого штату. Любая страховка, которую вы хотите приобрести, неважно, когда вы ее собираетесь сделать, вам нужно подавать сейчас на весь следующий год. Заканчивается подача 15 января. А где покупать после, я не знаю, вы обязаны это сделать до 15-го. So in that case, you would want to apply to see if you qualify for special enrollment. For example, if they arrived to the States within, I believe, a 60 or it might be 90-day window before you apply, that could be a special enrollment period. Eligibility, there's different ways to be eligible for special enrollment, but the best thing is to apply to find out in that case. Ситуация в том, что она думает, что можно запросить специальные open window, что называется, специальные временные рамки. Сейчас, если вы знаете, что человек приедет от сейчас на протяжении 3 месяцев до 90 дней, то нужно сейчас обратиться за окном для обращения, описать свою ситуацию или ситуацию того человека, который скоро приедет, чтобы они дали возможность расширить время, увеличить время для подачи заявки. Там специальные условия есть. Допустим, насколько мне это известно, одна из условий, если вы, например, потеряли предыдущую медицинскую страховку, или если вы просто приехали в эту страну где-то в середине года, вы будете также иметь право на подачу на эту страховку, на любую страховку на маркетплейсе. Да, все верно. Но нужно заранее занести куда-то запись, с кем-то созваниваться или списываться, верно? Конечно. Все эти вопросы, все по медицинским страховкам, пожалуйста, обращайтесь к Моле. Она самый компетентный человек и может предоставить вам, вот она как раз показывает. Если вы сыграли свадьбу, это один из условий, которые вы можете подать в середине года, да? В течение 60 дней после получения, вхождения в одно из этих условий. То есть вы сыграли свадьбу, у вас родился ребенок, но ли move it back. Наоборот, развелись или разъехались со своим партнером, кто-либо умер в вашей семье. То есть серьезные изменения в количестве вашей семьи и в случае, если вы потеряли предыдущую медицинскую страховку. Також, якщо ви переїхали до іншого штату або змінили zip-code, індекс вашого проживання. Адрес в пределах штата. Да, в пределах штата і змінило місто. Якщо ви в'їхали до штатів протягом року, це відбувалося протягом 60 днів. Тобто після зміни цих всіх ситуацій, якщо ви попадаєте до одної з цих ситуацій, тоді у вас ще є віконце 60 днів, щоб подати на медичне страхування. В іншому випадку ви залишитесь без нього. Oh, another question. What if I left my job, I quit my job, and that's why my medical insurance from the employer stopped? Can I buy a new on the marketplace? Yes, if you lost coverage from your job in the past 60 days, you may qualify for a special enrollment period. And here is a section
on job-based coverage, but I'll let you. Да, вы можете обратиться, если потеря работы произошла в течение 60 дней, то есть 2 месяцев до обращения, то это также дает вам право на временные рамки, на новый период, когда вы можете обратиться за, допустим, потеряли вы работу и находитесь дома, и в течение 60 дней после этого случая вы пишете, что у вас есть необходимость оформить страховку хоть в первый день после потери работы, хоть на 30-й, хоть на там 55-й. Пишите, и вам будет дана возможность купить новую страховку. Thank you for listening, and I know this system is really complex. So thank you for taking the time to prioritize your health and learn about the healthcare system in the States. Хочу поблагодарить всех, кто участвовал в сегодняшней встрече. Этот материал действительно очень сложный, не так легко разобраться во всей сложной системе страховок. Спасибо, что выделили время и посвятили его вашему здоровью. Also, thank you to USCRI Cleveland. It is awesome to work with you all. I wish I could see you, but thank you so much for all of your work. Thank you, Molly, for everything you did today. I'm sure this will help my people to continue their life in the USA safely. Дуже дякуємо всім присутнім. Як сказала Моллі, дякуємо Моллі за її допомогу, бо здоров'я тут коштує дорого, і у вас зараз є можливість подати на медичну страхівку, щоб знизити ці витрати в майбутньому.